Дудочка.
da razliš tega, jako spravilno zatočete. Stop! Зараз пощупаємо, жмурам воно все вже без мази.
about to hit. Find cover immediately.
Thank you.
over, bro! Thank you.
Пиши первака добро, щоб усіх вставило.
What's up? Wonder again. Люди, а? Ідіоти, що капець? І ніколи ж головне не прокинуться. От вірять. Усьому вірять, що їм по ящику зливе. Що дадуть? Задоволені, як от... Обережно, чужий! Хлопці, рятуйте! А, зачепило мене!